сьогодні, наскільки я знаю, якраз сьогодні, 20 січня, у 15-му році московські окупанти на ДАПі підірвали будівлю повністю, вона рухнула. Після цього, якби на наступний день вже почали витягувати наших загиблих, ще витягували когось живих. І після цього, пам'ятаєте всі кадри, коли цей недоносок Чигіва чи Моторола, Чигіві чи Моторола на камеру застрелив в голову нашого підполковника. Ну і знущався над нашими полоненими. Я вчора прочитав у Фейсбуці пост, який мене вразив, і я хочу вам його зачитати зараз. Саша чувствовал, что умирает. Лежа на потресканном бетоне нового терминала с десятком осколков в теле, он холодеющими пальцами пытался дотянуться до чеки, подорвать вместе с собою приближающихся орков. Взрыв, боль, светлый тоннель перед глазами. Внезапно Саша увидел свое искалеченное, усыпанное обломками тело со стороны. Он понял, что мертв. Как ни странно, страха не было. Была невероятная легкость и осознание, и ясность сознания. Единственным, о чем он сожалел, было то, что перед последней атакой он так и не сумел написать маме. Но ведь теперь он все равно может ее увидеть, решила душа и отправилась в дальний путь на родную Львовщину. Пролетая над Украиной, солдат видел все. Он видел, как сошедшие с ума запорожские пенсионеры, брызжа слюной, проклинали сносивших памятник Ленину фашистов. Видел, как выстраивались очереди за гречкой, которую раздавали Вилкул и Кернес. Видел обдолбанное киевское быдло, сбившее ребенка, и судью, отпустившего это быдло под залог в 10 тысяч долларов. Видел ровенское рогульё с лопатами, уничтожающее родную землю ради куска янтаря. Видел одесских таможенников, покрывающих контрабанду, и николаевских ментов, барыгующих амфетамином. Страна продолжала жить, как ни в чем не бывало, будто не было никакой войны и тысяч погибших молодых пацанов. Солдат заглянул в дом депутата, построенный за провал евроинтеграционного закона, и в квартиру редактора националистического издания, скрывающегося от мобилизации. Он наблюдал, как ректор за конверт закрывает сессию студентам-медикам, а глава райсовета получает долю от незаконной вырубки леса. Внезапно боль вернулась, а с ней и радостный женский голос. «Михалыч, тут наш казак очнулся!» Уставший врач в помятом халате улыбнулся и рассказал солдату, как его в последний момент вытащили товарищи с уже занимаемой чеченцами нейтралки, как прошла череда тяжелых операций и недели комы в госпитале Днепропетровска. Прошел месяц. Наглаженный китель, медали, тяжелый рюкзак за спиной. Солдат шел по улице родного города. Он ожидал радостных улыбок прохожих и веселых приветствий. Но толпа пробегала мимо него с каменным, безучастными лицами. Водитель маршрутки, увидев удостоверение УБД, сказал: «Льготні вже є, оплачуйте». А дворничиха Аня во дворе начала прочитать про братоубийственную войну и фабрику у Липецке. Весь мир будто спрашивал у солдата: «За что? За кого ты воевал?» Саша сел на лавочку и трясущимися руками закурил. Такого отчаяния он не испытывал ни под шквалом российских снарядов на Сувормогиле, ни в выжженном поле под Иловайском. На глаза накатывались слезы. И вдруг кто-то похлопал солдата по плечу, и звонкий детский голос сказал: «Дяденька, спасибо вам!» Солдат поднял глаза и увидел перед собой девочку лет 8. «Спасибо, что у нас нет войны!» Детские голубые глаза смотрели на солдата, а по его небритым щекам катились слезы. Да, именно за это я и воевал. Прошу
хвилину мовчання згадати наших загибших бойових побратимів, всіх героїв, що загинули в ДАПі. Дякую. Ну і не можу ще одного сказати. Ну от годину тому назад, так хвилин 5 стояв в готелі Київ, чекав побратима. От, і тут до мене підходить такий, ну, років 30-35, ну, файно одягнутий такий мужчина, хлопець. І питає мене: А що ви так довго тут стоїте? Говорять, четвертий місяць. Кажу, ну та, стоїмо, 17 жовтня. А чого ж ви тут стоїте? Ну, кажу, от повернулись з фронта, бачимо, що тут на Україні твориться, що кругом зрада, кругом бариги. Не розуміємо, за що ми воювали. Ну, ми-то розуміємо, але я так йому відповідаю. Кажу, там воювали проти москалей, а тут якби стоїмо проти наших корупціонерів і бариг. А він мені каже: а звідки там, типа, откуда там русські? Їх там ніколи не було. Я такого ніде не слышав. Ну я кажу, та ну я не знаю, що ви дивитесь і що ви слухаєте. Ну, в принципі, якщо навіть ви тут, ну, в Києві живете, знаходитесь, ну тут було вже кілька виставок трофейної зброї на Михайлівській площі там. Десь на Печерських холмах, тут де парк, забув назву, там, кажу, на шильдиках написано, значить, дата виготовлення, свіженькі там гради, свіженькі танки, формуляри в танках заповнені, що там вказано навіть номер бригади, там якоїсь там Грозненської чи Майкопської, краснознам'янної імені там Кутузова, Суворова, чорта дьявола. Ну, кажу, а що, ви не знаєте, що чеченці кадировські, кадировці, кажу, десантники з Рязанської дивізії десантної, та говорю, купа москалей, псковської, та, кажу, ви що не знаєте, що 10 було в полон десантників взято, і вони по телеку у нас, навіть наші олігархічні канали це показували. А він каже, та ні. Я знаю, що це йде Москва, війна між українцями. От, от вони підсумки роботи нашої влади протягом вже четвертого року війни. Ходять люди, я ще так спитав, як ви не з ДНР тут приїхали випадково. А він так щось замявся, та ні, я місний. Я кажу, щось ви мені, як місний, щось, ну, я вам не вірю. І, в принципі, кажу, за такі, як ви, я так чувствую, після перемоги років 5 за сепаратизм у нас будуть сидіти. Ну, і от швиденько його здуло. От. Ну, до чого я? Я до того, що, бачите, що незабаром ми стоїмо, ми боремося і будемо тут, в цьому окопі, на внутрішньому фронті, ми будемо стояти до перемоги, до того дня, коли не буде тут олігархів, а місця в скромних владних кабінетах, в скромній Верховній Раді, от, займуть справжні патріоти України, як ті люди, яким, ну, Грушевський казав, як, що проблема України в тому, що її керують люди, яким Україна не потрібна. Так от, ми зробимо так, щоб в кабінетах, в всіх кабінетах державного управління сиділи люди, яким Україна потрібна. Слава Україні! Героям слава! Батарейки сіли. Хто ставив на зарядку? Розійдися!